сьогодні Путін затиснутий в кут, і всі розуміють, що зараз, особливо тут ці дні, було багато розмов про те, що використати найжорстокішу зброю, а мова йде про можливу хімічну зброю, бактеріологічну зброю або навіть тактичний ядерний удар. Тобто про це так само вже почали говорити. І тому завдання президента Байдена, як він, до речі, вчора він сказав, що його завдання Wow!
1. Thank you.
нашої країни, а ще й зарубіжжя теж допомагають гуманітарні.